Крим буде звільнено. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв упевнений, що запроваджені через розв'язану повномасштабну війну проти України санкції проти Росії зроблять свою справу. Впаде путінський режим або ж розвалиться Росія на дрібні суб'єкти. Мустафа Джемілєв термінів не називає, але запевняє, що у Росії вибору немає. За його словами, на перемовинах російська сторона своїх вимог істотно не змінила. Визнання окупованого Криму російським і визнання незалежності так званих ЛДНР залишаються на порядку денному. Утім, за словами Мустафи Джемілєва, усе буде навпаки. Tabii ki o talepler hiçbir zaman Ukrayna tarafından kabul edilmeyecek. Безглузді умови Росії не будуть прийняті. У підсумку усе буде навпаки тим безглуздим вимогам. Буде відновлена територіальна цілісність України та півострів Крим буде звільнений від окупантів. Доки територіальна цілісність нашої держави не буде відновлена, санкції та тиск на Росію не буде припинено. У Росії буде вибір – поступитися або продовжувати стояти на своїх вимогах, що призведе до краху путінського режиму, або ж російська державність паде та будуть нові утворення на цій території. Обидва варіанти для нас прийнятні, адже окупований Крим буде звільнено.